Українські військові прибули до США, щоб пройти навчання на системі протиповітряної оборони «Патріот». Про це повідомив журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Загалом опановувати ЗРК будуть близько 100 українських військових. У Пентагоні для них розробили прискорену програму тренування, яка займе кілька місяців. Система «Патріот» стала частиною нового пакету військової допомоги від США. Це суттєво посилить можливості нашої протиповітряної оборони. Зокрема, дозволить збивати надзвукові російські ракети, які поки що українське ППО не має можливості перехопити.